Або їсти, або платити за комунальні послуги. Така дилема стоїть перед деякими українцями. Особливо важко людям з інвалідністю, котрі часом не здатні заробити достатньо грошей навіть на ліки. З 1 серпня встановлено адресну матеріальну допомогу для часткового покриття витрат на оплату комунальних послуг особам з інвалідністю першої групи, які зареєстровані в місті Чернівцях. Про тих, хто отримує допомогу і чому вона важлива, вже за мить. Він нас майже не бачить. З дитинства в мене проблеми з зором, тепер іще й додавались проблеми, немає правої ноги, ампутована вище коліна. Чоловік ділиться радістю, тепер може ходити набагато краще, адже у Вінниці отримав протез, за що вдячний тамтешнім спеціалістам. Проте грошей катастрофічно не вистачає ні на ліки, ні на їжу, ні на оплату комунальних послуг, які дорожчують з кожним днем. Із серпня таким чернівчанам, як Павло, місто виплачує допомогу 200 гривень для часткового покриття витрат на оплату комунальних послуг. Вона, можливо, і не в великих розмірах, але, скажімо, на даний час вона є актуальною і суттєвою. Чоловік розповідає, така допомога особливо цінна людям з інвалідністю. Це люди, які не є дієздатні жити самостійно. Ці люди постійно потребують уваги, допомоги і так далі. А за все в цьому житті, як ви ж розумієте, потрібно і платити, і мати гроші на лікування. Ольга не встає вже 3 роки. Після народження сина їй паралізувало ноги, і тепер вона прикута до ліжка. Гроші на лікування дівчини збирає вся Україна. Тепер же вона отримуватиме кошти ще й з міського бюджету. Будь-яка гривня допоможе мені у лікуванні. Ми подали вже документи, заяву. За такий проект рішення проголосували депутати Чернівецької міської ради на 8-й сесії. З ініціативи голови комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Андрія Брязкала. Дана ідея виникла в зв'язку з багаточисленними зверненнями чернівчан, особливо малозабезпечених людей. Коли доходи стали меншими, ніж витрати, люди почали звертатись з цією проблемою. І ось я спільно з комунальним підприємством «Турбота» спільно розробили проєкт рішення стосовно компенсації комунальних платежів. Для отримання такої допомоги необхідно взяти паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, висновок МСЕК і заповнити заяву у Департаменті праці та соціального захисту населення Чернівецької міської ради. За перший місяць туди вже звернулося 230 чернівчан. Юлія Здорожняк, Роман Палаток, Чернівецький промінь.